Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, генерал-майора Збройних сил України Сергія Кривоноса. Сергію Григоровичу, доброго дня. Доброго дня, слава Україні! Героям слава. Сергій Григорович, давайте розпочнемо із новини про те, що у Держдепі підтвердили, що боротьба України з корупцією є умовою для подальшого її фінансування. При цьому у Держдепі кажуть, що Україна ухвалила агресивні антикорупційні міри за останні кілька тижнів. Нардеп Железняк до цього заявляв, що от 45 днів оцих, поки буде вирішуватися питання подальшої нам допомоги, не має бути ніяких там жодних корупційних скандалів. І от, до речі, НАБУ та САП затримали на хабарі мера СУП під час одержання останнього траншу 1,4 мільйони гривень. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви ризики, які можуть вплинути на постачання нам допомоги? Ну, знаєте, як наврочили, сказали, 45 днів нічого не буде, за вчорашній день, ну, три скандали, так, безпосередньо по корупційним складовим. І мер Сум не найбільша така скандальна ситуація, яка склалася і по закупкам, що стосується Запорізької атомної станції, що стосується будівництва Крижаного палацу в Маріуполі. Це отак от повспливало, що навіть на окупованих територіях гроші списуються. Тому, на жаль, влада сама виростила ту проблему завдяки якраз її бездіяльності, а можливо і цілеспрямованій діяльності по розкраданню народних грошей. Ці скандали з корупцією йдуть постійно. Бо ті, хто в цих процесах участвує, просто, умовно кажучи, не просто там знахабніли, а російську мову образіли вже до незрозумілих просто рівнів і крадуть, і крадуть, крадуть. На жаль, це не на користь України, але все ж таки я сподіваюся, що ситуація покращиться, що стосується боротьби з корупцією. Не показових розповідей і потужними оплесками, як головного корупціонера Збройних сил відправляли на відпочинок пана Резнікова, а з реальними результатами. Сергій Григорович, просто союзники наші дивляться, і от що? От один за одним іде скандал корупційний, тим часом вони нам допомагають, фінансують так цю війну. І от що? І що тоді? Нічого. Ситуація полягає в тому, що уже безпосередньо народ мусить впливати на певні процеси, а не вестись на ту локшину зелену, якому вішують, що розповідають, що хтось з ким бореться. А зараз я відчуваю, що ще полізуть інші корупційні скандали, бо є певна зацікавленість підняттю цього негатива для інших людей. Бо насправді, ну, те, що створена така ситуація в країні, це дуже печально. А особливо це коли під час війни. Путін саме на це сподівається? Ну, один із елементів, можливо, так, дестабілізації в країні, це підрив довіри до влади, але тут же ж не підрив довіри до влади, якраз влада підриває довіру до себе, ось яким чином треба казати. І маю на увазі, що Путін сподівається, що от союзники, так, скажімо так, ну, мається на увазі щодо фінансування. Розчарується, ви хотіли сказати це слово. Так, Путін, розчарується, так. Слово. Ну, знаєте, корупція завжди існувала в будь-яких країнах. От якраз питання не в корупції, а неможливлені корупційних діянь. От завдання номер один. Сергій Григорович, суд відмовився розглядати апеляцію про зміну запобіжного заходу полковнику Червінському. Є новина про те, що засідання відбулося дуже швидко, і Київський апеляційний суд вважає, що підстав для апеляції немає. Як далі можуть розгортатися події щодо цієї історії із полковником Червінським? Ви були там, до речі, у суді вчора? Ні, я поза межами Києва перебував на той день, тому, на жаль, я практично не пропускаю, якщо я в Києві, жодного суда по полковнику Червінського, але я не був, тому що не був в столиці. Ситуація полягає в тому, що в мене інколи буває таке відчуття, що колись терпець у певних людей урветься, і замість тоді, знаєте, державного суду почнеться суд народний. І якраз суд проти тих, хто судять. І це буде найстрашніше. І це якраз до чого нас провокують росіяни. Але влада за рахунок цієї продажної в своїй більшості судової системи, не всі судді продажні, ми прекрасно розуміємо, але ті, хто якраз приймає рішення на користь певних посадовців, які стоять біля влади, оце і сприяє тому, що довіра до влади падає, і це негативно впливає як на ситуацію всередині країни, так само і на ситуацію, що стосується нашої підтримки з наших закордонних партнерів.
Сергій Григорович, а якщо, ну, ми ж не слідчі, так і не суди, якщо суд і слідчі доведуть вину Червінського, а тоді що? Яку вину Червінського? Ну, давайте от тепер розкладемо безпосередньо вину Червінського. Перше, якби одночасно, паралельно йшли декілька кримінальних справ, чому тоді нема кримінальної справи по тим, хто фотографувалося безпосередньо на Яворівському полігоні? Це товариш, називаємо так, Арахамія і радник президента та пан Подоляк, де загинула величезна кількість людей. Чому по ним нічого? Чому по пану Гусєву не було порушено кримінальної справи, де він пропіарився на фоні Київського танкоремонтного заводу, туди прилетіло потужно? Чому по ним нічого немає? Далі прикладів приводити? Таких прикладів більше, ніж достатньо. І коли ми бачимо, що закон для своїх як треба, а для інших закон, ну це вже беззаконня. І зліпити вони Горбатого можуть, але я, знаючи суть цієї справи, чесно скажу, що це висосано з пальця. Абсолютно висосана з пальця ситуація, і це політичне преслідування полковника Червінського за те, що він розказав правду по Вагнергейт. Ні більше, ні менше. Що вони докажуть? Те, що по цьому аеродрому і до того, і після того також були прильоти, що дислокація цього аеродрому не є таємною, бо він уже існує не один десяток років. Те, що за рахунок того, що прилетіли ці ракети і загинули люди, але люди де знаходились? Поза безпосереднє укриттям, включаючи командира частини. І сигнал тривоги був, чому командир частини, який сам встановив безпосередні дії особового складу, не спустився безпосередньо в це сховище. Тому це висосано з пальця, абсолютно висосано. У нас таких прикладів достатньо більше, ніж багато, але чомусь інших не переслідують. І треба зрозуміти, що якраз за рахунок того, що Червінський за своїх професійних якостей міг за цей час, аби якщо не сидів би в в'язниці, підготувати не одну тисячу людей, які б успішно могли воювати на фронті або в тилу ворога і залишитися живими, це також якраз от бездіяльність з боку влади, аби не дати професіоналу спроможність працювати. Що вони докажуть? Вони зліплять якусь доказову базу, але вона писана безпосередньо просто білими канатами, навіть не білими нитками шита. І розповіді, що вони безпосередньо ссилаються, що вони не організували взаємодії з ГУРом, пробачте, сили спеціальних операцій діють як окремий рід військ і відповідно закону про сили спеціальних операцій і розпорядження, від якого вони працювали, підписане головнокомандуючим Збройних сил генералом Залужним, вони не мусили це узгоджувати, бо це проводилась не розвідувальна операція, а спеціальна операція сил спеціальних операцій у взаємодії зі Службою безпеки України. Сергій Григорович, і от щодо підготовки людей та мобілізаційних процесів, попрошу вас прокоментувати заяву екс-міністра Великобританії Бена Уоллеса. Він, скажімо так, звернувся до президента з проханням переглянути підходи до української мобілізації. Він каже, що потрібно мобілізувати більше молоді, і згадав Великобританію, коли було мобілізовано у 39-41 роках до 3 мільйонів солдат. От є вже, до речі, висловлювання екс-командира Айдару Євген Дикий сказав, що нам треба до 1 мільйона українців мобілізувати для перемоги. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи потрібен нам 1-3 мільйони для повної перемоги? Як ви вважаєте, і чи маємо ми змінити підхід? Давайте приберемо цифри. Питання не в цифрах. Ці цифри поки що не підтверджені певними нюансами і не були виказані військовими. Можна відмобілізувати і 5. Питання полягає, перше, ми мусимо підготувати таку кількість людей, ще раз кажу, спочатку підготувати, потім призвати. Бо підготовка мусить починатися ще до мобілізації. Те, про що я говорив, і те, що програма «5 кроків» була це націлена, влада це заморозила. І величезна кількість людей, які призиваються і толком не проходять підготовку, а це результат минулорічних певних провалів в організації, гинуть в перших боях, тому що вони не знають, що робити, не знають, як робити, і мають низьку фізичну витривалість. Порівняти воїна 18-25-28 років – це ідеальна фізична форма. А все, що починається з 28-35, це добра фізична форма, якщо він до цього підтримував себе в фізичному стані доброму. А все, що стосується вище 40, ну, бажання воювати може бути велике, але спроможності будуть низькі, бо фізіологію неможливо ввести в оману. Сам себе не надуриш, якщо ти безпосередньо вже маєш вік більше, ніж 40 років.
молоді швидше відновлюються, молоді краще працюють. Так, в певних моментах є нюанси. Тому я підтримую Олеся, і я це ще до нього казав, що зараз війну безпосередньо, цю війну будуть закінчувати ті, хто зараз вчиться в школі. І якби там не популярні, якби зелені, скажімо, мої зелені опоненти не розповідали там мені щось, я ж прекрасно розумію. Так само в будь-яку війну затяжні. Кадрові військові починають цю війну, а в шкільні вчителі та агрономи її закінчують. Так було завжди, нікуди не дінешся. І ситуація, якщо ми хочемо, щоб ця молодь максимально зберегла себе в бою, після війни, під час війни, ми мусимо вже зарані її готувати. Наразі, зараз, навіть в школі, і ця програма «5 кроків» була на це націлена, влада не робить нічого для цього. Тому ми нікуди не дінемось. Ми мусимо тверезо дивитися правді в очі. Я розумію, для чого це роблять зелена влада. Зелена влада намагалася по максимуму зберегти молодь, аби потім на виборах, які там будуть незрозуміло коли, у них був такий аргумент. Ми зберегли майбутнє України, і тому голосуйте за нас. За них би проголосували тоді ці діти, які потім виростуть, проголосували їхні батьки, їхні діди і баби. От це дуже просто. Це достатньо такий прагматичний розрахунок. На все інше їм начхати. Їх цікавить голоси на голосування, а чи будуть вони живі, чи не будуть. Як показує досвід цієї війни, в багатьох випадках вони достатньо скептично відносяться до спроможності населення по виживанню, по спроможності боротися. Якби вони переживали за спроможність населення боротися, то на телемарафонах не зелену локшину вішали б і розповідали, як у нас все чудово, а проводили б відкриті уроки, що стосуються тактичної медицини, навичок володіння будь-якою зброєю, яке є на озброєнні Збройних сил, і інші приклади. Це дуже просто. Не судіть владу по словах, а судіть владу по їх діях. Ви сказали фразу... У них дій нема, у них більше бездіяльність, що стосується підняття рівня обороноздатності країни. Народом вони не займаються, економікою військовою вони не займаються, підготовкою території вони не займалися і не займаються. Хоча ні, підготовкою займаються. Займаються, бо вони ж розміновували територію півдня України, якраз на користь врага вони дуже чітко займалися. Сергій Григорович, ви сказали таку фразу, що цю війну завершать ті, хто зараз вчиться у школі. Я уточню, якщо дозволите. Тобто ви вважаєте, що війна триватиме дуже багато? Ну, від 3 до 5 років в оптимістичному розумінні. Війна йде тільки за рахунок того, що нам допомагають наші західні партнери, і ми спроможні воювати і навіть відвоювати певні ділянки нашої землі. Бо існуюча економіка України не спроможна забезпечити потреби Збройних сил. А держава на це не зацікавлена. Вона зацікавлена в те, щоб ми успішно воювали, тільки ті, хто воюють, і волонтери, які нам допомагають. МАГАТЕ закликає Росію негайно повернути Запорізьку АЕС під повний контроль України. Крім того, президент говорить про те, що потрібно вводити нові санкції проти Російської Федерації по атомній галузі, а також санкції проти Ірану, де для них більш такі чутливі моменти. Скажіть, будь ласка, от чи можна дотиснути санкціями Російську Федерацію, щоб окупанти покинули ЗАЕС? Знаєте, як показав досвід 2014 року, росіяни достатньо добре мімікрірують, знаєте, пристосовуються до санкцій, знаходять обхідні шляхи. І от якраз завдання, в тому числі і ГУРа, відслідковувати всі процеси, де намагається протягнути через четверті-п'яті країни певні комплектуючі для виготовлення їхніх військових потреб росіяни. Оце, мабуть, було б важливіше, бо росіяни через четверті-п'яті країни тягнуть те, що їм потрібно, і це потім летить в наш бік. Це перше. Друге, для нас треба зрозуміти, що війна буде довгою, і економічна війна дуже потрібна, але багато країн, які зацікавлені, і навіть в обход офіційних там перепон торгувати з Росією, бо Росія це дуже потужний для них, що ринок збуту, а в певних моментах ринок і сировини. Тому геополітичні інтереси тих країн, які торгують з Росією, значно вищі, ніж їхнє бажання нам допомагати. Все дуже просто. Гроші не пахнуть. І для багатьох країн вони абсолютно не пахнуть. І політичне керівництво цих країн націлене так, знаєте, кажуть одне, а роблять зовсім інше. Треба дивитися тверезо на очі, і французи, і ті ж самі німці, ви бачите, це потужний скандал, що по німцях
постачанню станків по переробці металу, якраз для збройової промисловості, ну він найпотужніший. І зараз впливає те, що ці станки йшли там сотнями і тисячами штук. І Європа не така країна, і станки це не, знаєте, не жменя насіння, яку можна непомітно насипати в кишеню. Значить, хтось якось постійно про це знав і що я закривав на це очі. Значить, комусь це вигідно, або комусь за це платять, аби він закривав на це очі. Сергій Григорович, так окупанти яким чином можуть покинути ЗАЕС? Ну, тобто, це військовий шлях. От як ви бачите цю ситуацію? Ви питали про одне, а зараз ми перескочили вже безпосередньо на ЗАЕС. Так, але все ж таки, не ламайте собі голову. Ми ж не можемо влізти в голову росіян, а гадати зараз на кавовій гущі, ну, нема сенсу. Залишать вони самі чи під політичним тиском. Якби той політичний тиск був, ну, в Росії працюючих 9 атомних станцій. І в певних моментах ми також могли б на них впливати. Не треба бути джентльменом у війні, якщо тобі б'ють, знаєте, з ноги по яйцях. Ти так само мусиш відповідати, пробачте, за такий банальний військовий гумор. Але у нас найближчі свідомості до нас, те, що ми достаємо, мінімум 4 атомних станції, абсолютно спокійно можна доставати. І ще там 2 трошечки ближче. Що нам заважає наносити удари по цим станціям без безпосередньо чого? Без радіаційного забруднення території. Це можна робити? Фахівців в Україні для цього існували, для цього проводились певні навчання по атомним станціям. І чомусь рішення не приймається. Чому не приймається? У нас ціла організація відповідає за диверсії на території ворога. Не одна, а 2. Вони там не слабі гроші отримують за це. Але вони тільки піаряться за рахунок одного з них їхніх керівників. А результат по атомним станціям я абсолютно не бачу. А що б це змінило? В якому розумінні? Ну от ви говорите про те, що нам потрібно проводити диверсії по атомним станціям на території Російської Федерації. А що б це змінило? Ну, це якраз достатньо серйозно могло б обезточити Російську Федерацію і зупинити величезну кількість їхніх підприємств, які 24/7 кліпають зброю проти України. Якщо вас це не цікаво, то хай далі кліпають. Якщо це цікаво, то давайте підтримуйте цю ідею. Ви хочете, щоб на вашу голову летіли ракети? Абсолютно ні. Так? Ні, звичайно, зрігруйте. Ну, от, бачите, ви самі відповідаєте. То ви хочете залишитись в білих перчатках і казати, ой, це не дуже добре? Чи все ж таки нехай валять і по ним також? Нехай бавовна палає по всій території, чим більше горить Росія, тим спокійніше сплять українські діти? Невже це аксіоми треба ще доказувати комусь? Сергій Григорович, видання «Нью-Йорк Таймс» пише про те, що Росія може готувати випробування ядерної ракети «Буревісник». Вони проаналізували супутникові знімки і всю цю техніку, яка там знаходиться. Крім того, говорять, що російська влада рекомендувала пілотам не літати в районі острова Північний. І ця заборона начебто діє до 6 жовтня. Скажіть, будь ласка, от що це означає? Чи піде на це Росія? Навіщо це взагалі потрібно Путіну? Як ви вважаєте? Піде Росія на що? Уточні, будь ласка. На випробування ось цієї чергової ядерної ракети «Буревісник». Ракета без заряду – це просто наша ракета. І в будь-який момент вона може бути націлена на Україну, причому як в звичайному тротиловому еквіваленті, так само і з ядерним боєзапасом. Росіяни грають ва-банк і може застосувати тактичну ядерну зброю абсолютно спокійно. Якщо ще рік назад український народ за це переживав, то наразі це абсолютно вже нікого не особливо не турбує. До цього відноситься, знаєте, ну, наче, як кажуть, в свій час араби кажуть, скмет алса, на все воля Аллаха. Так само і тут. Тобто Путін може навіть по території України, я правильно розумію, запустити? Що йому заважає? Нічого, він ж бачить реакцію західної спільноти, щоб він не робив. А один з таких, знаєте, лакмусових папірців, який чітко показав, що росіянам все буде сходити з рук, в першу чергу, це, давайте згадаємо, підрив Каховської ГЕС. От вам приклад. Як позбавити Росію ядерної зброї? Ну, цікаве питання.
Ви розумієте обсяги ядерної зброї, яке є в Росії? Ні, тобто, не розумію, Сергій Григорович, ви генерал, і тому я вас запитую, ви військова людина, яка розуміється на цьому? Ну, це ж не одна тисяча ядерних боєприпасів. Тут питання полягає в тому, що у нас, от ми розповідаємо, що нам повинні допомагати наші партнери тільки грошима, не тільки грошима. Я скажу так, що якби піднімалось питання по присутності кораблів НАТО в Чорному морі для забезпечення безпеки проходу кораблів з зерном, то це б значно покращило б ситуацію в Чорному морі на користь України. Я не чув, щоб наша влада такі речі пропонувала. Хоча це достатньо просто і треба це просити і розповідати для чого. А що стосується ядерної зброї, ну давайте не будемо дурити себе. Я не знаю, хто вам цю казочку шептав на вушко, блін, але на даному етапі це достатньо складно зробити. Час і працює проти Росії, бо величезна кількість ядерних зарядів потребують оновлення, але це не значить, що через 2-3 роки це все закінчиться. У них є певна кількість зарядів, які дозволяють їм погрожувати ядерною зброєю. Вона вже не така, можливо, більша, ніж офіційна, але між тим їх достатньо, аби нанести величезну шкоду і не тільки Україні, так і світовій спільноті. Сергій Григорович, давайте проаналізуємо, будь ласка, ситуацію на фронті. У Генеральному штабі повідомили, що росіяни контратакували на півдні. От, зокрема, була вчора про це новина. І мова йде про район Вербового, Старомайорського та Новодарівки. Аналітики Інституту вивчення війни говорять про те, що там ситуація є нестабільною, складною та динамічною. Чи можна її такою вважати? От ваша точка зору. Абсолютно правильно. Йдуть бої місцевого значення на певних ділянках, по моїй інформації. Ми десь відійшли, на певних ділянках вони відійшли, тому сказати, на чиїй стороні успіх, поки важко, знаєте, як ваги. Будь-яка вага більше, ніж на 2 грами, вже грає на користь іншої сторони. Тому десь в районі Вербового в нас є втрати території, десь ми теж в районі Вербового десь віджали на свою користь. Так само і на Лиманському напрямку ми ж деякі позиції втратили. Але це не абсолютно не критично, це, скажімо, це не можна назвати слово природнім, але це для війни достатньо природне. Бо постійно йде боротьба, йдуть бої місцевого значення. Якщо знову ж таки говорити про зведення Генерального штабу, то можна сказати, що зросла інтенсивність ось цих атак і на сході, і на півдні майже вдвічі бойові зіткнення зросли. Скажіть, це от свідчення чого? Що, ну, скажімо так, якийсь наступає, дуже важкий період чи переломний момент якийсь? Та не почекайте, ну не лякайте людей оцими переломними моментами. І це дуже просто. Якщо кількість артилерійських снарядів у нас достатньо велика, і ми можемо вражати ворога ще на підступах до переднього краю, це грає на нашу користь, і ворог не так нагліє. Якщо снарядів менше, то ворог переважає артилерійським вогнем, то вони і наступають. От і все. Тому не лякайте людей, не лякайте самі себе. Нікого не лякаю, Сергій Григорович. Я журналіст, нормально, я вам зачитую новину, запитую вашу точку зору. Я вам кажу, що було більше артилерії і набоїв до артилерії. Вони б так себе не вели. Ворог веде себе настільки, наскільки ми дозволяємо. А ми дозволяємо, тому що наші ресурси, що стосуються артилерійських снарядів і артилерійських стволів, ну, ще потребують значного покращення. Я б мріяв, щоб це було значно в більших обсягах. От бачите, як важливо спілкуватися з людиною військовою, яка розуміється. Ви бачите, все розказали, розповіли і заспокоїли наших глядачів і українців. Але все ж таки, я вас запитаю більш детальніше про ситуацію на півдні. От є новина про те, що російське військове командування готове пожертвувати позиціями на півдні та сході, аби укріпити Мелітополь та Бердянськ. Так, пишуть, що Герасимов хоче зберегти сили їх для захисту за рахунок оборони у Токмаку. Скажіть, будь ласка, чи можуть вони пожертвувати Токмаком заради Мелітополя та Бердянську? Ну, звичайно, тому що відстані достатньо великі. Але ж треба зрозуміти, що наше просування навіть в напрямку Токмака ставить під загрозу оточення їхнього угруповання, що стосується Енергодару. Тому вони і тримають, намагаються, аби ми не зайшли в тил і не оточили їхні підрозділи в районі Енергодару. Що стосується великих таких планів, про які ви говорите, що стосується там поки Мелітополя і Бердянська,
то давайте поки не будемо бігти вперед. Бо, як показав досвід, у нас ще достатньо складно, що стосується з нашими основними наступальними спроможностями. І, по-друге, треба чітко зрозуміти, поки ми з вами говоримо, за цей час передачі, ну, десь буде виставлено до порядка сотні мін на новому російському мінному полі. І росіяни нічого вже нового абсолютно не вигадують. Вони згадали досвід попередньої війни і в багатьох випадках виробляють міни вже не в металевих і пластикових корпусах, а абсолютно в дерев'яних. Куди ставлять вибухівку з вражаючими елементами, ставлять детонатори і активно використовують. І це на рівні, знаєте, коли дивишся ці кадри, це нагадує як меблеву фабрику або якусь музичну фабрику, але замість інструментів оці, на жаль, такі прилади війни, які знищують або калічать наших військовиків. Сергій Григорович, а от якщо говорити про ситуацію в Криму і кількість операцій, які відбуваються там останнім часом, видання Deutsche Welle, там вийшла стаття, вони аналізували всі ці операції, і вони говорять, що в Криму відбудеться грандіозний фінал цієї війни. Ви вже говорили про те, що не потрібно забігати вперед, я все це розумію, добре. Але все ж таки, як ви вважаєте, чи фінал війни – це саме Крим? Ні. Ні, абсолютно ні. І, знаєте, певні спецпідрозділи можуть піаритись на певних локальних ударах по Криму скільки завгодно. Але поки чобот українського піхотинця не переступить через Перекоп, через Чонгар і не розкрутить, не розчавить свій недопалок на берегу набережної в Севастополі, то можна говорити про звільнення скільки Криму скільки завгодно. Можна проводити мільйон спецоперацій. Поки піхота не закріпилася на цій території, ні про які звільнення не може бути мова. Це треба розуміти. Можна успішно воювати в тилу, але все одно піхота ставить останню точку в цій війні. А ось що стосується Крим, ну я ще раз повторюсь і ще раз скажу, що поки ми не зруйнуємо спроможності Росії по виробленню військової продукції, поки не зруйнуємо енергетичну інфраструктуру Росії, це електрика і паливно-мастильні матеріали, поки буде йти війна, поки їхні танки є чим заправляти, і їхні нафтові заводи будуть виробляти дизель і бензин, вони будуть воювати. Коли ми знесемо їхню нафтоспроможність, вся техніка стане. Коли ми знищимо їхні електроподстанції, включаючи спроможність передавати енергію з атомних станцій, їхні заводи стануть. Жоден завод не працює без електрики. Ось завдання номер один. І завдання не тільки воювати з російською армією, а завдання руйнувати те, що годує російську армію. Годують російську армію, якщо нафта – це кров війни, техніка вся їздить, а енергетика – це якраз те, що дозволяє годувати російську армію боєприпасами і виготовленням нової техніки. Все достатньо просто. І результати залежать від того, наскільки ми зможемо наносити удари по їхньому тилу. Бо воювати на фронті – це одне, а от воювати в тилу – це значно ефективніше. Але для цього мусять бути сили спеціальних операцій, але в певних моментах, що мені дуже боляче сприймати, їх використовують не за призначенням. Сергій Григорович, Білорусь оголосила перевірку боєготовності армії із авіацією. Скажіть, будь ласка, це чергова імітація загрози з їхньої сторони, чи все ж таки ось ця загроза ще зберігається? Загроза зберігається, аби перекинути потрібну кількість живої сили техніки росіян на території Білорусі, як показав досвід величезної кількості навчань, які проводяться на території Республіки Білорусь і досвід останніх півтора року війни, це достатньо швидко можна зробити. Це по-перше. По-друге, я б, мабуть, на місці влади вже б більш жорсткіше розставляв крапки над «і», бо країна, яка надає спроможності використовувати власну територію для проведення агресивних дій проти України, є країною також агресором. Але з боку нашого керівника, з боку його псевдозама пана Єрмака, я не чув нічого, ніяких обвинувачень в бок Білорусі. Я не чув, аби ООН розглядала питання щодо підтримки Білорусі російської агресії. Україна про це мовчить. Я не знаю, чому вони мовчать про це. Вони мусять розставляти всі крапки над «і», достатньо, знаєте, так, жирними такими штрихами це робити. Чого не робиться?
Тому поки існує влада Білорусі під керівництвом пана Лукашенка, існує загроза, що його територія Республіки Білорусь буде використана в будь-який момент для продовження агресивних дій. Ніхто просто так не проводить навчання заради навчань. Ці навчання, як показує досвід, якраз націлені на проведення наступальних дій проти України. І оце треба реально сприймати. І треба розуміти, що в будь-який момент вони знову можуть відкрити цей невеличкий, знаєте, білоруський ящик Пандори, який буде не на користь України. Я не залякую, я просто констатую факти, що, ну, знаєте, з таким сусідом, як Білорусь, під керівництвом пана Лукашенка, ми мусимо тримати ніж в руках і патрон в патроннику. Це найголовніше для нас. Сергій Георгійович, але ж ми готові, тому що ну там же ж постійно звучить інформація про те, що ми укріплюємо там свої кордони. Так, ці процеси йдуть, але знов таки ж кажу, це не значить, що ми мусимо розслаблятися і спостерігати пасивно, що там і як там. В певних моментах завдання номер один, мабуть, все ж таки бути готовими в разі необхідності, в разі гострої ситуації до превентивних ударів по певних об'єктах, які є небезпечними для України. Це стосується і аеродромів білоруських, і майданчиків пуску ракет російських по території Республіки Білорусь. Коли білоруси будуть чітко розуміти, що ми на це здатні, то вони не будуть дозволяти певних речей робити на території своєї республіки кацапам. А ви говорите про нанесення ударів по аеродромам Білорусі у випадку, якщо піде Росія. А ви маєте на увазі, а якщо білоруси братимуть чи не братимуть участі? А для нас, ну, буде Республіка Білорусь воювати чи не буде, це питання окремої розмови. Але між тим, я ще раз кажу, ми мусимо готуватися до найгірших варіантів. Вони можуть піти, не факт, що вони підуть, і не факт, що Лукашенко розуміє, що в своїй більшості білоруському народу нема бажання воювати проти українського народу. Військові в певних моментах там настільки чітко і жорстко прочесали сприйняття білоруськими військовими питань України, що всі, хто там, знаєте, були на підтримку України, їх поприбирали від керівних посад. Росіяни в білоруській армії командують, в принципі, як у своїй власній. Сергій Григорович, традиційно на завершення три бліц-запитання підготувала для вас. Скажіть, будь ласка, чи є Путіну чим відповісти за Крим? Уточніть, будь ласка, що ви маєте на увазі? Мається на увазі, от ми деокуповуємо Крим. Путіну є у випадку цьому, що, чим відповісти нам? Ну, спочатку ми давайте зайдемо в Крим, а потім ми будемо розглядати це питання. У Путіна на даному етапі сили засобів достатньо, ніж багато. Давайте згадаємо, що в режимі постійної готовності, що стосується крилатих ракет морського базування, це від до 100 штук на в акваторії Чорного і Каспійського моря, які можуть постійно летіти в наш бік, ну, в одному залпі до 100 штук. А що стосується спроможності повітряної компоненти по пуску крилатих ракет, цифра може змінюватися, але, скажімо так, від 200 до 400 штук він може запустити. Бо загальний залп – це від 400 до 500 штук. То я вам задаю питання, є чим Путіну на даному етапі відповідати? Коли зайдемо в Крим, це буде окреме питання. Бо, можливо, на той момент все ж таки за рахунок правильно поставлених завдань нашим спецслужбам почнеться більш активно руйнуватися інфраструктура Російської Федерації, яка виготовляє військову продукцію. От тоді я можу сказати, є чим відповідати чи нема. На даному етапі ми в Крим не зайшли, але у росіян я просто навіть просто привів приклад простих речей, що у нього є, аби стріляти по нашій території. Я вже не кажу про те, що кількість шахедів, які пускають по нашій території, також збільшується. І для нас завдання не те, що ми там по Криму відповідати. Для нас наразі не відволікати українську спільноту мріями про далеке майбутнє, а спуститися на землю і зрозуміти, що завдання номер один наразі ведучим задавати питання, а чи спроможні ми наразі знищити заводи по виробництву шахедів на території Росії, і чи спроможне наше ППО в реальному масштабі до збільшення авіаційних ударів по Україні, і що нам треба для цього зробити. Ось завдання номер один. Сергій Григорович, ми про це з вами говорили в ефірах уже. Ну, як це? Я просто нагадав, розумієте, можливо, хтось забув,
Можливо, хтось там, як кажуть вони, диванний генерал буде розповідати. Ну, генералами не народжуються, і не на дивані вони стають генералами. А для цього є певний службовий путь, і він не один десяток років йшов по полігонах, по горах, по ріках, по степах України. І не тільки України. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви можливість участі у війні солдатів країн-союзників? В якості добровольців – так. Чи надасть Іран Росії балістичні ракети? Абсолютно спокійно, якщо наші дипломати і західні дипломати будуть бездіяльними. Якщо це питання піднімати і на це впливати, то результат може бути. Сергію Григоровичу, щиро дякую вам за детальний аналіз подій, дякую за цікаву розмову, за всі ваші відповіді, за те, що ви знаходите та приділяєте час нашим глядачам. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на Фабрику новин, ставте нам лайки, пишіть в коментарях, кого би ви хотіли бачити в наших ефірах. Також я нагадаю, у вас є можливість підтримати Фабрику новин та стати нашим спонсором. Це можна зробити на нашій YouTube-платформі, але в першу чергу підтримуємо Збройні Сили України. Ще раз всім дякую за увагу, всього найкращого, до наступних зустрічей. Сергій Григорович, чекаю нас на Фабрику. Дякую вам. Дякую за цікаві питання і хотів би сказати, що уже питання мусить не тільки задавати Сергій Кривонос та його друзі-оточенці, а й задавати багато українців владі за те питання, яким чином влада готується до затяжної війни, яким чином ми захищаємо власні території і куди витрачається величезна кількість коштів як центрального бюджету, так і місцевих бюджетів. Замість того, щоб закупати засоби ППО, закупають всяку херню і ці ще гроші пиляють. Оце прийшло вже час, коли треба стукати кулаком по столові і стукати в двері владі, задавати незручні питання. І не слухати їхню відмовку не на часі. Не на часі вже закінчилося, бо вони вже допекли, задовбали своєї бездіяльності і своєї корупційної складової. Давайте все ж таки вже починати задавати ці питання, яким вони зручними не були. Я розумію, яка буде реакція потужних зелених ботаферм, але абсолютно начхати. Поки вони в 2014 році до 21-го сиділи в тилу і колупали з пальця в носі і казали, яка разниця, ми вже на той момент формували безпеку України. А українці не задають ці питання, Сергій Григорович? Вас от зараз будуть звинувачити в тому, що ви підбурюєте суспільство. Суспільство задавати питання, які я не підбурюю, я задаю питання, які безпосередньо турбують кожного українця. Вийдіть безпосередньо на базар, вийдіть на сядьте в вагон міської електрички, вийдіть на автостанцію, ви почуєте ті ж самі питання, які я задаю. Людей це не просто турбує, пече. А ті, хто розповідає, що я підбурюють, ну це якраз пробачте, а що їм слабо відповідати на питання, які турбують українське суспільство? Вони ж кажуть, що вони слуги народу, але вже в певних моментах одна буква прийшла, пропала. Вони вже не слуги народу, а значно гірше. Добре, Сергій Григорович, ще раз вам дякую за вашу точку зору і чекаю нас на Фабриці. Дякую вам. На все добре.